У частинах 13-го армійського корпусу проходять підготовчі заняття до табірного збору ракетних військ і артилерії. Військовослужбовці перевіряють боєздатність техніки, вдосконалюють навички. Для воїнів-артилеристів 15-го Дрогобицького реактивного артилерійського полку ці тренування тривають вже другий місяць. І хоча особовий склад звик до бойової підготовки, адже у частині саме вона є основною, певні елементи доводиться відточувати по декілька разів. Кінцем підготовки є проведення контрольно-комплексного заняття з особовим складом 7-ї реактивної батареї, які ви зараз бачили. Батарея, з завданням, яке було перед нею поставлено, справилася в повному обсязі з оцінкою добре. В ході вже проведення табірного збору будуть ці навики особового складу відшліфовуватися, бойова робота буде проведена більш якісно вже на самому табірному зборі. Зараз ці заходи підготовки проводилися в пункті постійної дислокації. Реактивні системи залпового вогню «Смерч», якими озброєний полк, на сьогодні вважають найпотужнішим у світі. Кожна така машина здатна надсилати 12-800 кілограмових снарядів на відстань від 20 до 80 кілометрів та вражати цілі на площі більше 600 тисяч квадратних метрів. Бойова машина 9А52 предназначена для виконання наступних цілей: ураження противника, ураження стратегічних об'єктів, такі як залізнодорожні вузли, аеропорти, аеродроми, великих площадних цілей. Вона є, можна сказати, найсильнішою технікою, яка є зараз в нашій країні. У табірному зборі 13-го армійського корпусу візьме участь реактивна батарея, яка своїм ходом протягом доби здійснить марш на Рівненський полігон.